Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про діяльність Підкам'янського психоневрологічного інтернату. Ну, перш за все, хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нас. Дійсно, як ми вже перед тим з вами говорили, ми зараз є спільний район, і десь інформація про діяльність тих чи інших установ, які на території району, про їх діяльність мають знати жителі вже великого до сьогоднішнього району. Ну, у нас зараз знаходиться в установі 147 підопічних, з них 25 внутрішньопереміщених осіб. Це особи інвалідністю, яких переселили до нас з Харківської та Запорізької областей. В штатному розписі нас 75 чоловік, які обслуговують якраз наших підопічних. Надаємо послугу з постійного утримання, також надаємо послуги медичні, у нас є медична ліцензія. Є в штаті лікарі, є сімейний лікар, є лікар-терапевт, є стоматолог, є медичні сестри. Маємо своїх працівників кухні, тобто є харчоблок, є реабілітолог. Стараємося розширювати наші послуги, стараємося надавати чим постійно покращувати умови проживання наших підопічних. Ми в минулому році створили відділення підтриманого проживання, де люди самі навчаються жити вже без сторонньої допомоги. Вони стараються самі собі готувати, самі прати, ну, самі з собою доглядати. Щоб в майбутньому, якщо так вдасться, вже перейти в суспільство і собі жити вже окремо від такої установи, як наша. Закінчуємо рік. Це рік для нас, хоча йде війна, це дуже прикро в нашій державі, але ми за той час не сиділи так, щоб нічого не робити. Ми з початку війни старалися допомагати нашим воїнам. Наш колектив постійно збирали кошти, і ми пекли різне печиво, ми закривали тушонки. В свій час ми були організували таку кухню волонтерську в школі-інтернат, яка в нас також є під Кам'яні. І спільно ми виготовляли різні види продуктів для того, щоб надавати допомогу нашим воїнам. Крім того, ми, як я вже попередньо говорив, покращували умови постійно для наших мешканців, і дякуючи підтримці обласного керівництва, департаменту соціального захисту, управління майном і депутатського корпусу, нам вдалося в цьому році провести ремонт житлових кімнат, нам вдалося відремонтувати водонапірну вежу за кошти обласного бюджету, нам вдалося перекрити приміщення котельні також за кошти обласного бюджету. Ми дуже багато залучили коштів допомоги гуманітарної, крім коштів, також і продуктами харчування, там і різною технікою побутовою. Тому десь старалися, ну, по-різному може бути, йде війна, ситуація різна може бути, тому ми десь хотіли, щоб забезпечити, щоб наші люди мали постійне харчування, і постійне тепло, і постійно гарячу воду, і взагалі, щоб мали воду. Ми, ну, напередодні війни, в кінці минулого року, 21-го, ми придбали генератор 30-кіловатний, тому це нас якраз дуже спасло зараз. Ну, ми мали електроенергію постійно майже. Крім того, ми в тому році також ще придбали генератор, окремо поставили на котельню. Якщо не потрібно генератор запускати в роботу великий, то ми запускаємо малий. Також нам ще один генератор передали нам з управління майном. Ну, кожен день стараємося якось працювати, стараємося, кажу, і залучати до роботи наших підопічних. Скажу вам, що в нас немає підсобного господарства, нам колись його ліквідували, в зв'язку з тим, що воно було нерентабельне. Але попри те, ми маємо десь в межах 60% нашої, ну, таких грядки, будемо так казати, маємо 1,5 гектара саду. Ми в цьому році дуже зробили багато закруток, як кабачків. Десь 1,5 тисячі банок ми закрили соку, десь до 2 тонн самі зробили обладнання для того, для виготовлення соку, самі заготовляли сік яблучний. Ми, крім того, зробили самі сушку, сушили яблука, закривали огірки, ми виросили і наквасили 2 тонни капусти самі своїми силами. Це на наших підопічних, звичайно, допомагали наші працівники, але підопічні також дуже хочуть бути до чогось залучені і допомагати, ну, нашій діяльності. Також в нас є
інспектор, інструктор, вірніше, з праці терапії. Це працівник, який десь спілкується з підопічними, вивчає, хто чим може займатися. У нас є, які в'яжуть, які вишивають, які щось клеють, які щось там виготовляють різні там сувеніри. Тому ми стараємося їх забезпечити різними такими засобами, щоб вони могли то собі робити. Крім того, в нас ще створений, певно, 4 роки тому назад, колектив художньої самодіяльності «Околиця» називається. Завжди вони, ну, то з числа підопічних, а це художній керівник. Ми проводимо концерти, такі різні заходи проводимо, і завжди вони виступають, весь час міняють репертуар. І це приємно і нашим мешканцям інтернату, і нашим працівникам. Також вони дуже хочуть, ми десь започаткували, були робити, вони називають фестивалями, такі, робимо їм такі заходи для відпочинку, там в літню пору, таке свято, ми там їм варимо куліш, ми там картоплю жаримо, то їм дуже то подобається, там на вулиці, на природі. Ну, стараємося показати нашим мешканцям, що вони не є відкинуті від суспільства, що вони також мають право на життя, що вони також, ну, що ми всі разом. І, якого, що беремо куліш, то всі разом з того самого казана їмо, і всі разом нам це приємно. Ми за кошти спонсорів придбали і більярд, і теніс, і маємо, займаються волейболом і баскетболом, проводимо змагання, ну, в літню пору, звичайно. Так що, ну, люди весь час залучені, весь час стараємося, щоб, ну, весь час щось робити, весь час десь, щоб вони не були десь там на самоті, щоб вони відчували, що вони також живуть. З якими проблемами зіштовхується діяльність інтернату і чи є якісь питання, які потребують нагального вирішення? Якщо, так я вже попередньо говорив, що є тісна співпраця і розуміння керівництва обласної адміністрації, обласної ради, управління майном, не то, що я десь там хочу сказати там великі слова подяки, але так дійсно воно є, тому що проблем було дуже багато, але якось ті проблеми самі по собі вирішуються. Я вже наразі говорю, можливо, що ми тут монастир, близько до Бога, і, напевно, воно ще й то дає нам такі позитивні вирішення даних проблем. Проблеми є, і ми проблеми свої завжди там даємо запити в бюджет наступного року, який ми, ну, що ми плануємо. Ну, є такі, ну, я би сказав, такі дуже проблеми, але ми хочемо весь час покращити наші, ну, умови для наших мешканців. То, що я казав, ну, перекрили котельню, ми на цей рік вже подали, плануємо там зробити такий центр реабілітаційний. І от наша є там праця терапія, хочемо також такі зробити там трудові майстерні. Ми плануємо на наступний рік, що нам вдасться поміняти систему теплопостачання, тому що система є стара і десь є такі кімнати, де прохолодно. Ми також плануємо і подали проєкт бюджету на реконструкцію системи каналізування чи водоочистки. Ми також подали і пропозиції на ремонт ще декількох кімнат, щоб покращити, ну, умови проживання наших мешканців. І нам декуди, ну, бракує ще докупити меблів, тому що ми розширили зараз в зв'язку з тим, що в нас є ВПО, ми розширили. У нас фактично по положенню 105 чоловік має бути. Ми маємо 147 на даний час, тому нам зараз бракує меблів, але то не є така проблема, то я просто казав, питання часу. І воно буде вирішено, то не буде таких проблем. Ну, єдине, що я вже говорив з нашим головою ОТГ і просив, можливо, би на другий рік ми якось спільними зусиллями зробили під'їзну дорогу до інтернату, тому що трошки така вона не дуже, ну, такому стані. Тому десь ми спільно з головою намітили такі плани, десь вирішити питання, вирішити. А так, ну, щоб такі були проблеми, дуже таких немає. Я кажу, що воно час від часу все вирішується і, ну, стараємося вирішувати. Ваші побажання глядачам? Здоров'я і миру. Це основне. Щоб людина буде здорова, а ще дай Бог миру, щоб десь, ну, знищити наших ворогів. І все, і ми будемо жити. Дякую. Ми маємо все для того, щоб жити. Дякую дуже вам.